Доброго ранку всім. Ми повернулися, новини прослухали. Тепер я вважаю, що дуже актуально підняти юридичне питання. У нас в студії вже наш постійний гість, професіонал своєї справи Богдан Яненко. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні наша тема – залишення позовної заяви без руху, повернення заяви за новим цивільно-правовим кодексом України. Правильно? Все так? Розкажіть, будь ласка, тож в яких випадках суд залишає без руху або повертає позов? Дуже вам дякую, що в черговий раз запросили мене до студії, мені це дуже приємно. Я хотів би розпочати з того, що, можливо, не всі знають, але починаючи з 15.12.2017 року набрав чинності новий цивільний процесуальний кодекс, і, на жаль, він містить у собі багато недоліків. Багато є норм в цьому законодавчому акті, що порушують вже існуючі права як громадян, так і суб'єктів господарювання. І це, безумовно, не відповідає положенням чинної конституції нашої країни. І я вже про це неодноразово говорив у вашій студії, за що вам дуже дякую. Щодо вашого питання. Тож, якщо особа звернулася з позовною заявою до суду загальної юрисдикції у відповідності до положень чинного цивільного процесуального кодексу, але неналежним чином оформила документи або, наприклад, не сплатила судовий збір чи сплатила його не у повному обсязі, тоді суд, встановивши це, постановляє ухвалу про залишення позовної заяви без руху. Чому в основному так трапляється? Тому що як суб'єкти господарювання, так і громадяни розраховують, що вони знайдуть в інтернеті позовну заяву. Ось, можна її буде звідти скачати, повставляти свої реквізити і все. Але насправді та інформація, що міститься в інтернеті, дуже часто не відповідає дійсності. Ось, в зв'язку з цим, в основному і повертаються позовні заяви. Я рекомендую, якщо ви вирішили звернутися з позовом до суду, звернутися до юриста, який постійно практикує, і він вам належним чином оформить вашу позовну заяву. Тож, якщо ви оформили позов не у відповідності до положень Цивільного процесуального кодексу, а саме статей 175 та 177, в них мова йде про форму та зміст позовної заяви, а також про документи, які повинні бути додані. Суд залишає вашу позовну заяву без руху, надає вам строк для усунення недоліків, і ви, безумовно, повинні їх усунути, ці недоліки. Чи має право особа оскаржити ухвалу про повернення позову? Дякую. Якщо, знову ж таки, суд вважає, що ви не усунули недоліки і повернув вам, в тому числі з цієї підстави, позовну заяву, ось, ви маєте право, безумовно, оскаржити її, але, знову ж таки, якщо дійсно є докази того, що суд поставився, можливо, упереджено до вас, можливо, не дослідив всі документи, які ви насправді додали, тобто, якщо суд дійсно помилився, то, безумовно, ви повинні оскаржувати ухвалу про повернення вашої позовної заяви в порядку, передбаченому ЦПК України, а саме в порядку апеляційного оскарження. Чи може особа після повернення позову повторно звернутися з позовом саме до суду? Зрозумів. Тим же Цивільним процесуальним кодексом передбачено, що особа має право повторно звернутися, але, знову ж таки, необхідно, щоб ті недоліки, які існували раніше, щоб вони були усунуті. Щоб у вас знову не було такого випадку, що вам, знову ж таки, залишать без руху вашу позовну заяву, а потім повернуть. Саме так. Ну, щодо позовної заяви, в принципі, в цілому зрозуміло. Ми впевнені, що наші глядачі тепер будуть знати це питання більш обширно. Ми дякуємо вам за спілкування. Богдан Яненко традиційно в нашій студії розповідає про найактуальніші питання. До речі, всі наші ефіри можемо переглянути потім у повторі на нашому YouTube-каналі «Ранок на Алтаві». Знаходьте юрист Богдан Яненко. Всі теми, які ми вже раніше обговорювали, можна буде ще раз подивитися, якщо щось забули. Чи можливо з'явилися якісь нові питання, які вас цікавлять, тому... І я хотів би з вашого дозволу зазначити, заговорили за YouTube-канал телеканалу «Лтава». Я нещодавно був на вашому YouTube-каналі і переглядав свої відео, там понад 200 відео, і є одна дуже цікава тема – цивільно-правові договори, а також трудові договори. Так от, цю програму переглянуло близько 2000 разів. Переглянули особи. Так.
ті люди, яким ви дійсно допомогли. Так може бути. Тому ще раз, до речі, можемо нагадати, що знаходьте Богдана Яненка в соціальних мережах, ставте йому лайки, стежте. В нього також там корисна інформація на його сторінці. Дякую. І будемо вас чекати вже в четвер.